Один. А то ж нічого на слідчий раз не осталось. Та напишеш ще. Пісучиш. А що ховали кумини під тином? Та квапитись до хати аж бігом. Я там сховав від жінки четвертину, в якій такий смачненький самогон. Так може ми скуштуємо потроху? Не вийде, є важливіші діла. Так ваша ж розфуфирена авдоха до міста півгодини як пішла. Не може бути, куми, мабуть, зрада. По чарці, куми, горе ж бо таке. Та що ж ви не дасте їй досі ладу? Життя підступне, куми, і нелегке. Дорослі доньки наші і синочки живуть у місті, в кожного сім'я. Скоріше, куми, мийте огірочки, да поки не застукала моя. Так ваша теж давно пішла із дому. Я бачив, як сідала у авто. Здається, не потрібні ми нікому. Давайте, куми, з горя ще по 100. Сльоза текла, втопадала у чарку. Жінці пожали жита на горі. Чомусь стояли зразу 3 адарки, ще й 3 авдухи в кумах у дворі.